У Києві на перехресті вулиць Гарматної та Борщагівської сталася масштабна дорожньо-транспортна подія. Наслідки автопригоди вражають. В результаті зіткнення знищено 20 метрів огорожі. Через аварію навіть зупинився трамвай. Кілька годин його рух був заблокований. За словами свідків, водій на мерседесі влетів у форт. Швидкість була чималою. Від потужного удару обидві автівки винесло на рейки. Форд застиг біля них, а ось мерседес опинився на даху прямісінько там, де буквально кілька хвилин тому проїхав трамвай. Страшно навіть уявити, що б було, якби легковик влетів в електротранспорт. На місці ДТП працювали рятувальники. Вони намагалися поставити автомобіль на колеса. Щоправда, керманич та пасажир мерседесу цього не бачили. З місця події вони втекли. После удара мерседес опрокинулся на крышу, водитель из него выбежал окровавленный, сел во второй мерседес серый, тоже в регистрации, и скрылся с места. Очевидці кажуть, ще й до того водій був нетверезий. Доволі швидко його разом із пасажиром затримала поліція. Це двоє іноземців з Марокко. Від місця аварії вони живуть неподалік. Начебто водій-іноземець влаштував п'яні перегони з іншим мерседесом. Втім, стверджувати це зарано. Правоохоронці кажуть, їм ще потрібен час, аби точно назвати причину аварії. Щодо постраждалих, серйозних травм ніхто не отримав. Людей з Форду врятували подушки безпеки. Наступна новина вже про страшну сімейну трагедію. Вони прожили разом чи не все життя, допоки їх не розлучило лихо. Померли вони в один день. Чоловіку та дружині було 79 років. У Черкаській області, в селі Дмитрівка, внаслідок займання будинку загинуло двоє людей. Коли це сталося, на годиннику була 19:30. Рятувальникам телефонували жителі села. Не помітити величезне полум'я, яке повністю охопило будинок, було неможливо. На місце масштабної пожежі приїхали чимало бійців ДСНС. Вони розуміли, що приймають серйозний виклик. Гасили вогонь майже дві години. І вже потім, коли з'явилася можливість потрапити всередину, тоді рятувальники і побачили страшне – тіла господаря хати та його дружини. Не секрет, коли зловмисники йдуть на злочин, вони щиро вірять, що їм вдасться вийти сухими з води. Іноді через свою самовпевненість вони не бояться ані свідків, ані поліції. Так у Києві посеред білого дня троє чоловіків обчистили іномарку. Розбивши скло в машині, вони викрали гроші та інші цінні речі власника. Потім, як ні в чому не бувало, сіли в мерседес та з місця злочину поїхали геть. Можливо, ця б історія закінчилася на цій ноті, якби злочин не відбувався на очах у поліції. Дільничні офіцери відпрацьовували територію, тож і побачили підозрілих. Здійснивши ними зупинку, нами вони були затримані. При поверхневому огляду в даних осіб виявили сумку з речами, походження яких вони повідомити не змогли. Увесь цей розгардіяж біля машини, ймовірно, і є вкрадені речі. Подивіться, тут і ключі, і мобільні телефони, і навіть бейсбольна бита. Правоохоронці додають, в салоні автівки вони знайшли і дуже підозрілу речовину рослинного походження. Кажуть, стверджувати, що це наркотики, поки не можуть. Тому і відправили її на експертизу. Що цікаво, поки полісмени ловили зловмисників, у цей час на 102 зателефонував чоловік. В нього вкрали речі із машини. В сумці було 14 тисяч гривень. Щодо зловмисників, їх затримали. Зараз вони в руках правоохоронців. Це уроженці Полтавської області. Один із них раніше був судимий. Другий знаходиться в розшуку за крадіжку. Третя особа в поле зору органів поліції не потрапляла. Кримінальне провадження відкрито за фактом крадіжки. За подібну витівку спільникам загрожує до 5 років ув'язнення. Працівникам СБУ тим часом вдалося припинити діяльність угрупування, які створили мережу продажу психотропних та наркотичних речовин. Працювали переважно в Київській та Чернігівській областях. Народився наркобізнес з легкої руки киянина. Що цікаво, до нього був причетний і колишній поліцейський. Збували наркотики ділки через дрібних дилерів. Серед їхніх клієнтів були й діти. Правоохоронці підрахували, що щомісяця зловмисники отримували з продажу близько 90 тисяч гривень. Представники СБУ взяли одного із наркоділків у Ніжині одразу після збуту чергової партії амфетаміну. Організатора затримали у столиці. За місцем проживання у зловмисників полісмени знайшли 5 кілограмів канабісу та підготовлену до продажу партію амфетаміну. Вкотре переконую, що життя настільки різнобарвне і часом підкидує неочікувані історії. Та я щиро вірю, що всі винні будуть покарані. А ще більш хочу, щоб не покарали невинних.